Це 92-річна Мукачівка Раїса Давидян на нашу зустріч довго вагалася. Каже, боїться захворіти. Жінка днями вакцинувалася проти коронавірусу втретє. Стверджує, усвідомлює усю серйозність наслідків хвороби. Тому й вирішила себе захистити. Я розумна людина. І я знала, що тільки вакцинація мене спасе. Бо мені вже роки доста великі. От. І діти мої, і дочка, і син мамуня. А я кажу, та в мене і ішемія, і стенокардія, і це саме, і гіпертонія, і хронічний у мене бронхіт. Все рівно, мама, то не залежить. І я перший раз пішла, а потім і другий. Як відомо, люди 60+ належать до груп ризику, тому рішення імунізуватися було очевидним. Пані Раїса каже, не вагалася зовсім. І першу дозу, і другу. Нічого і не боліло, і не було температури нічого. Тепер температура вчора ніякої не було. Нехай люди вакцинуються, бо це дуже-дуже треба. Це дуже треба. І мої діти, Боже, дочечка за границею, кожен той Божий день дзвонить. Мамочка, як ти? Мамочка, не бійся, усе нормально, а вона там знає. Там у них за границею краще говорять, ніж у нас. От. Через то я їх послухала і все. Раїса Давидян, попри свій поважний вік, вакцинувалася. До цього закликає і інших. Хто не вакцинувався, вакцинуйтеся. Вакцинуйтеся, не дивіться, я і хвора, і доста таке у такому вже віці. Ну, знаєте, я в молодості весь час займалася спортом. Весь час. І тепер я собі виконую теж. Бо вранці встану, Господи, не можу. А сюди, туди, і все роблю сама. У свій вільний час жінка прогулюється містом і з початку карантину до виходів на вулицю почала ставитися серйозніше. Часто бачиться із друзями і радіє, що карантин не розлучив їх. Я хочу їх подякувати. Спасибі всі мої рідні мої колеги, з якими я працювала, що ви мене не забували, що ви мене поздоровляли. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя і удачі в всіх ваших планах. Вакцинація критично важлива для людей з супутніми захворюваннями, для вагітних, для людей 60+. Вакцинуйтеся і дбайте про своє здоров'я.